Кількість команд, яка претендувала на вихід до фінальної частини, була в цьому році значно більше. Якщо ми можемо говорити за минулий рік, що там вже після першого кола майже було відомо, хто вийде в фінал, то цьогоріч до останньої, от, саме в віковій групі 2001-2002 років народження, були до останньої, не було відомо, хто саме стане переможцями в своїх групах. Так що конкуренція цьогоріч, ну, зросла майже, ну, наполовину.